Примор'ї на території Російської Федерації спалахнула гордість Росії і є жертва та постраждалі. Судно зійшло з верфі лише 3 роки тому, а тепер уже кануло в літо. У Росії загорілося унікальне судно «Катерина Велика». За даними Далекосхідної транспортної прокуратури, внаслідок загоряння несумісні з життям травми дістала одна людина. Судно «Катерина Велика», яка уже маленька, належить до категорії льодового класу Icebreaker 7, яке може працювати в суворих арктичних умовах. У Владивостоці то Росія горіло унікальне судно постачання льодового класу «Катерина Велика». Інцидент трапився, коли судно перебувало на ремонтному заводі, куди прибуло для планового обслуговування. Про це 8 квітня, як ви помітили, повідомила Далекосхідна транспортна прокуратура Російської Федерації. Пожежа виникла ввечері 7 квітня і лише станом на ранок 8 квітня була ліквідована. Палахкотіла по-великому, по-імперськи, по-царськи. Унаслідок загоряння одна людина загинула, ще 3 дістали поранення і були шпиталізовані. За цим фактом триває слідство. Цікаво, кого знайдуть. Вони зазвичай нікого не знаходять, або скажуть, що підпалив Буданов, а всім цим керував великий Байден і Ріші Сунак. Що відомо про цей криголам? Судно «Катерина Велика» побудоване 2020 року, всього-навсього. Буквально 4 роки тому. Належить воно до категорії льодового класу Icebreaker 7. Воно здатне працювати в арктичних умовах і долати кригу в зимово-весняний період товщиною до 2 метрів і в літньо-осінній період до 2,5 метрів. Завдяки своїм високоманеврованим рульовим коронкам судно може повертатися на місці. Катерина, так його й закрутило полум'я. Катерина Велика може виконувати різноманітні завдання в морі, могла виконувати, включно з перевезенням вантажів в умовах арктичної криги. Зігріли її, щоб їй не голодно було. Встановленням якорів на інші судна, льодовими операціями за непростих погодних умов, моніторингом льодового стану, порятунком і супроводом екіпажів, ліквідацією розливів нафти і боротьбою із зовнішніми пожежами. Є унікальним судном у своєму роді. Може, це з ним і радився російський диктатор Путін. Він же любить з Катериною Великою радитися, з Іваном Грозним, з Петром І. А тепер не буде йому з ким радитися, хіба що в своїх псевдоісторичних уявленнях. Добре відмінусовується російський флот корабельний. Просто таки, навіть не треба нікому нічого робити. Або якимось диверсантом Божого послання і волі. Що ж воно там горить без кінця і без краю? Не дарма жартував міністр оборони Великобританії буквально тиждень тому Гранд Шап, що в принципі російським суднам навіть не треба нікуди виходити. Вони стоять в бухтах або стоять на ремонті і палають. Отака тепер їхня доля. Чи точніше те, що від неї залишається. Недоля очікувала на Катерину Велику, як ми бачимо. Тим часом непроста ситуація на українсько-російському фронті, ба більше знаємо, що ворог готується до наступальних дій, очевидно, планує їх до літа цього року, до початку, але, як кажуть вже багато експертів і військових, і, зокрема, політичних, що це буде мало чи не останній бій російського диктатора, що він зараз збирає 300 тисяч, може зібрати і куди більше, може їх пускати, але не вийде в нього до кінця доукомплектувати, до кінця оснастити цю свою армію, і навряд чи потім його майбутні потуги ще матимуть місце. Зокрема, так оцінює імперські чергові завойовницькі наміри російського деспота Путіна Ігор Ейдман, соціолог-політолог з Німеччини, який знається на питаннях і Російської Федерації, і путінського мислення та кроків. До речі, друзі, наш свіжий стрім можете подивитися на Ютубі 24-го. Підписуйтеся, переходьте. Там він ще розповів, що нас може багато чим здивувати старіна Джо Байден, тому дуже цікаво, там такі інтриги і перспективи, які не сподобаються Російській Федерації. Чому не переможе Трамп? Підрахунки, соціологія. Заходьте, будь ласка, дивіться. Завжди рада вас там бачити. Збройним силам України доведеться ухвалювати складні рішення щодо пріоритетності в обороні через наступ Російської Федерації. Військові не можуть планувати успішний контрнаступ або оборону, не знаючи, коли та яку допомогу отримає країна. Російські окупанти активізували наступальні операції вздовж усієї лінії фронту. Збройним силам України через затримку з наданням військової допомоги Сполучених Штатів доведеться накопичувати ресурси і ухвалювати складні рішення щодо пріоритетності в обороні. Як повідомляє нам Інститут вивчення війни, в своєму свіжому зведенні загарбники прискорили темпи штурмів на всьому театрі бойових дій. 4 квітня вони провели механізовану атаку ротного рівня в напрямку міста Часів Яр у Донецькій області. Результати наступальної операції свідчать, що військові агресора успішно компенсують зростання втрат у живій силі і техніці. Президент України Володимир Зеленський та високопоставлені військові наголошували, що затримки з військовою допомогою змусили сили оборони поступитися ініціативою на полі бою агресору. Наші захисники не можуть планувати успішний контрнаступ або оборону, не знаючи, коли та яку допомогу отримає країна.
Українським силам доведеться ухвалювати складні рішення щодо пріоритетності певних аспектів оборони за рахунок боротьби з ініціативою обмеження російського військового потенціалу або планування майбутніх контрнаступальних операцій. Причиною є затяжні дебати у США довкола пакету військової допомоги.